громади. Це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. Положительно отношусь. Главное, щоб на містах була власть, яка стремилась зробити життя громади лучше. Все-таки, если деньги, как говорится, максимум денег от всяких взносов, налогов, доходов пойдет в казну нашего, допустим, города, то, соответственно, и распоряжаться ими, если по-хозяйски, то, мне кажется, польза для города будет немалая. Мне кажется, еще больше красти будет. Люди не можуть, вони поки не наб'ють свій карман по саму зав'язку, вони нічого не зроблять. Зараз ні, должно пройти якийсь час, може не один десяток років для того, щоб, як в Польщі, відрізали зразу, боляче було, але потім тепер рівняємося, як там добре, як люди живуть. А у нас менталітет, як кажуть на російській мові. Звісно, краще. Налоги більше йдуть. А зараз ж говорять, що 70% залишається тут, в громаді, а 30% йде туди, бюджет або куди. От ці гроші, я думаю, підуть на пользу. Світ провели в нас в поселки, в округі. Покуди ще такого нічого, я ж думаю, що це тільки начало. Я хорошо відношуся до цього. Якщо, наприклад, наш город багатий, то нам хорошо. А якщо бідний, то він бідний і останеться. Так і буде. Що ти зробиш? Да, пусть буде вся місцева власть. У нас хороший город, дуже хороший. У нас є люди, які люблять наш город, які зроблять наш город цвітучим, красивим, багатим. У нас все є для цього в нашому місті. Пусть будет наша власть, всем распоряжается наша власть. Пусть не будет, кто-то нами командует. Так должно быть, наверное. Я так думаю, потому что за городом или в центре не знают, что делается в самом городе. Так будем говорить. Поэтому то, что отдается власть местному, то это хорошо. Децентрализация, то может и добре. Главное, чтобы были люди, которые... візьмуть на себе відповідальність на місцях. Звісно, положительно є, що свої гроші з'явилися у людей. Не у людей, а в бюджетах села, там, поселка. Ну, так, що гроші є, за які можна щось робити. Ну, имеется в виду, вот, даже дороги полатати, там в детском саду сделать какие-то манипуляции. Это очень хорошо. Я отношусь положительно, но я в этом не сильно курю. Я не сильно понимаю, что это такое, оно мне не надо. Ну, вижу, что где правильно, где неправильно проходит. Почему? Потому что, смотрите, село с селом не может объединиться. Почему? Потому что то больше, то меньше, а главенствует меньше. В общем, такой маленький дележ. Было бы хорошо, конечно, пускай получает тут власть, если можно будет каждому человеку решить обратиться к этой власти. Которые за людей, это было бы неплохо. За народ свой, за эту громаду.